Йому лише 13, а він уже відомий на всю Україну. Владислав Шульга з Черкащини – номінант на звання «Герой-рятівник року». Півтора місяця тому хлопець рятував життя одразу трьох своїх друзів, які опинилися під завалами. Більше розкаже Станіслав Кохарчук. На ранок 1 липня мальовнича Золотоноша більше нагадувала зону бойових дій, ніж мирне місто. Бурові зніс усе на своєму шляху. Дерева, рекламні щити, електроопори не витримували поривів, навіть фронтони будинків. Минуло півтора місяці, а в містечку досі тривають відновлювальні роботи. Оговтуються після буревії місцеві жителі. Через негоду постраждали 49 людей. 13-річна Аня з братом лише нещодавно повернулися додому з лікарні. Того дня вони з друзями гуляли на шкільному подвір'ї, коли почався ураган. У чотирьох вирішили сховатися за сараєм. Але старенька будівля не витримала пориву вітру. Почався грати з дощом. Стіна не витяжила і почала на нас завалюватися. Мене розгребли, як його першого Санька, потім Андрія, потім мене. Влада лихо оминула частина цегляної кладки, за якою він ховався, вціліла. Тепер хлопець розповідає, тоді від страху він заплющив очі, коли розплющив його друзів, уже повністю засипало уламками стіни. Тут лежала Аня. Тут лежав Андрій. А тут Сашко. 13-річний Влад, не розмірковуючи, кинувся розгрібати руїни. Каже, було важко, але варіантів у нього не залишалось. Я пішов відкидати першого Санька. Я його відкинув, він був весь білий, непритомний. Потім Аню, вона була в притомності, кричала і кров текла з неї. Потім я почав відкидати Андрія. І потім прибіг мій батько. У 4 роки разом з батьком хлопець зміг звільнити друзів з-під завалу. Швидку дітям вже викликали дорослі. Віталій крізь сльози згадує той день, адже спочатку йому здалося, що під стіною опинився його син. Не знаю. Дуже важко згадувати. Давайте. Про цей мужній вчинок Владислава в Золотоноші дізналися лише тиждень тому. Про нього розповіли друзі хлопчика. Аби не він, невідомо, чим могла би закінчитися ця історія, кажуть місцеві рятувальники. Якби не він, то, мабуть, тих дітей, яких він спас, вони б вже були б не вижити. За цей вчинок обласна служба з надзвичайних ситуацій вирішила номінувати Влада на участь у всеукраїнській акції «Герой-рятівник року». Станіслав Кохарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканалу «Інтер», Черкаська область.